Слава нації, пані та панове. Починаю нашу бесіду сьогоднішню дуже глибоку і довгу, тому прошу приготуватися до цього із дуже тяжкої для мене особисто новини. Загинуло двоє моїх побратимів. Ілля Волошин, родом із Запоріжжя, який воював в Січі, потім в Карпатській Січі, а тепер під час широкомасштабного вторгнення варварів воював в одній із бригад територіальної оборони. І загинув мій великий побратим, мій друг, який винятково допомагав мені під час виборчої кампанії останньої 2019 року. Ми з ним сусіди, Юрко Лунь. Він також воював у Січі і в Карпатській Січі. Вічна пам'ять тобі, Юрчику. Велике співчуття вам, пані Марія. Ми втілимо в життя 5-й пункт декалогу націоналіста. Помстіть ворогу за мене. А сьогодні говоримо, власне, про те, що стимулює нас ставати героями, що вселяє у нас силу, що дає нам можливість витримувати цю битву зі страшним ворогом, що дає нам можливість умертвляти ворога. На сьогодні ми пишемо це відео 30 жовтня. Ми знаємо, що наші героїчні воїни мобілізували 950 потвор із Московії. Так от, ми будемо говорити сьогодні про глибоко внутрішні речі, про ті зміни у світовій політиці, які відбуваються винятково завдяки нашому з вами героїзму, героїзму у всіх царинах, починаючи від фронтів і закінчуючи студентською аудиторією, де, до прикладу, щодня перебуваю я і тисячі таких, як я, що тримають ідеологічний фронт. Основний аналіз нашого сьогоднішнього, у нашому сьогоднішньому відео буде спрямований на дуже несподіваний виступ федерального президента Німеччини, що називається Штайнмайєр. Ми дуже добре знаємо цього чоловіка від того часу, як у нашому політичному просторі з'явилася лиховісна формула, набагато страшніша за будь-які інші формули – хімічні, математичні і ще якісь. Формула Штайнмайєра, яка мала нас приневолити до капітуляції, яка мала зреалізувати, починаючи із Донбасу, путінський план знищення України із середини, себто запускаючи у нашу країну ось цю гангрену, що називається окупація певних частин Луганської і Донецької областей. І ось сьогодні об'єктом нашої з вами розмови, власне, буде звернення федерального президента до свого народу, до своєї нації. Німці дуже рідко роблять звернення такого характеру. Це означає, що це звернення не має оминути і нашої уваги, тому що наші взаємини із Німеччиною і наші взаємини зі світом впритул пов'язані з тим, коли остаточно ми усі разом подолаємо Москву. А тепер, шановне панство, до історії цього питання, що називається математичним терміном формула Штайнмайєра. Смію вам нагадати, аби ви розуміли глибину нашої сьогоднішньої розмови і залежність нашої перемоги від того, що відбувається в світі, і, зокрема, від того, як мислить Європа сьогодні. Тобто, чи відбуваються якісь зміни у політичному контексті. Даруйте, вимкну мобільний, бо зовсім забула це зробити. Отже, у жовтні 2015 року тодішній міністр закордонних справ Німеччини запропонував нам цю зловісну формулу. Інакше кажучи, тоді, в жовтні 2015 року, думаю, узгодивши це із Путіним, було проголошено основні принципи цієї формули Штайнмайєра. Що ця формула передбачала? Ця формула насправді передбачала узаконення окупації Путіним третини Донбасу. Подавалося це у певній обгортці. Суть обгортки полягала в тому, що начебто там мають відбутися вибори під наглядом ОБСЄ,
А потім має відбутися виведення військ московських, розмежування військ наших і московських. І врешті-решт має відбутися ще щось дуже цікаве – повна і абсолютна амністія для тих виродків, які вбивають Україну. І закон про амністію має проголосувати Верховна Рада. Інакше кажучи, в жовтні 2015 року тодішній міністр закордонних справ Німеччини запропонував Україні перший етап її капітуляції. Це було в 2015 році. Далі тиск на Україну тривав. Тиск Путіна через своїх європейських повспредів, тобто через Німеччину і через Францію. Тому вже наступного року, зараз узгоджу дату, також у жовтні, як бачите, всі знакові події відбуваються саме в жовтні, вже 19 жовтня на саміті Нормандської четвірки було підтверджено цю формулу Штайнмайера. Тобто Путін з допомогою Німеччини і з допомогою Франції і з допомогою нашої безликої влади в особі Порошенка заводили в Україну капітулянський режим і заводили в Україну окупацію. І це цілковито і абсолютно приймала Німеччина і Франція, а інші просто спостерігали. Це був формат, який був вигідний Росії, який був вигідний Порошенкові і, звісно, що був вигідний Франції і Німеччини, щоб зберегти статус-кво політичного істеблішменту на цю пору, нічого не міняючи, а максимально нейтралізуючи суб'єктність України як самостійної держави, що, на жаль, не стала національною. Бо, якби стала національною, не обирала би собі такої влади після Майдану. Що відбувалося далі? А далі народ, який після Майдану привів до влади колаборанта Порошенка, упав в дитячий маразм і проголосував в 2019 році за одного з акторів 95-го кварталу. Той, що тепер є президентом Зеленським, який, можливо, змінив дещо у своєму політичному способі мислення. Що ж відбувається далі? Далі вже за президента Зеленського, також у жовтні, ось він, той сакральний місяць. 1 жовтня 2019 року представники так званої ТКГ, тобто контактної групи, підписують що? Підписують ту саму формулу. Формулу Штайнмайера, яка фантастична послідовність, яке улягання під Путіна, яка покрокова капітуляція, прикрита словом з трьох букв. Ви здогадалися, що це за слово. Навіть озвучувати його не має сенсу. Ось така вона формула Штайнмайера. План Москви – підірвати Україну зсередину, зсередини і цю брудну бомбу, як любить тепер висловлюватися Московія, закласти на третині окупованих територій Донбасу. І це ще не все. Знову ж таки, у жовтні 2019 року запорізький митрополит Української православної церкви Московського патріархату, ви розумієте, що абсурдність і суперечність у визначенні, тому що не може бути Української церкви Московського патріархату, вона може бути тільки російською церквою, плюс Вадим Новинський, я запитую вас, а хто голосував за Вадима Новинського і системно робив його депутатом Верховної Ради? За Юрка Луня, який загинув сьогодні, мого побратима, львів'яни більше не проголосували, аби він став депутатом міської ради, бо був лише депутатом 7-го скликання. Натомість за Новинського наші прекрасні виборці проголосували. І ось цей Новинський разом із попом на Запоріжжі ратували за що? За втілення в життя формули Штайнмайера. Яка була реакція суспільства? Ну, звісно, що «Свобода» вийшла на акції протесту. Звісно, що обласні ради, зокрема Львівська обласна рада, Івано-Франківська, Рівненська, Вінницька, Чернівецька, Хмельницька, проголосували категорично проти втілення в життя формули Штайнмайера.
Цікаво, що обласні ради голосували проти втілення в життя цієї формули власне тоді, коли президентом був Зеленський. Але ці обласні ради не голосували проти цього, коли президентом був Порошенко. Ви розумієте, чому? У мене таке враження, що це стан повного і абсолютного очумлення суспільства, яке тривалий час мало президента Порошенка за того, що сповідує державницькі інтереси. Розплата, як бачите, наступила дуже показова, ціною життя найкращих. Отже, це те, що дарував нам пан Штайнмайер, тепер президент Федеральної Німеччини, послідовно від жовтня 2015 року. Що він каже сьогодні? Також у жовтні, але 29 жовтня 2022 року. Минуло 7 років від того часу, як він устами, начебто поважного європейця, мав здійснити план Путіна щодо знищення України. Світ пречудово проковтнув анексію Криму. Проковтнули цю анексію і українці, обравши до парламенту тих, які не сповідують націєцентричні принципи. А принципи просто бізнес-інтересу. Тому у цьому контексті з такою історичною прелюдією, тому що це без сумніву вже історія, 2015 рік, дуже важливо проаналізувати зовсім нову промову федерального президента Німеччини Штайнмайера, яку він виголосив 29 чи 28, даруйте, жовтня. Я поділила цю промову його, яка не мала за обсягом, на кілька найважливіших тез, з яких ми можемо взяти для себе дуже поважне, цілюще зерно. Бо ця промова свідчить про найважливіше. Європа починає змінюватися на ментальному рівні. Будь-які зміни, які відбуваються в світі, спершу мають мати внутрішній характер. Тут працює теза Григорія Сковороди. Все, що видиме, залежить від невидимого. Наші видимі подвиги є тільки тоді, якщо є глибинна, невидима мотивація любові до свого і ненависти до злого. Отже, що каже Штайнмайер у своєму зверненні до нації? Зверніть увагу на цю назву. Перше, на чому б я зауважила. 24 лютого сталася кардинальна зміна світу. Світ став абсолютно іншим. Це стверджує чоловік, який в 15-му році робив все можливе для того, щоб світ не став іншим. Щоб Путін і далі розпускав свої метастази по цілому світові, бо у своїх метастазах Путін надто щільно тримав Німеччину. Щойно тепер Німеччина з тих метастазів починає виборсуватися. Що ж так вплинуло на пана Штайнмайера, що він заявив, що 24 лютого, від 24 лютого світ став інший. А він просто відвідав нашу країну. Він просто приїхав на Чернігівщину, а саме у Корюківку. І там разом із українцями він провів кілька годин у бомбосховищі. То чи не пора нам властиво для абсолютно кожного московита організовувати ось такий урок перебування у бомбосховищах близьких до їхнього помешкання? Хоч мені здається, їм і це не допоможе. Їм може допомогти тільки чорний мішечок. На сьогодні ми маємо таких мішечків 960. І це приємно. Друге. Що визнав президент Німеччини? Президент Німеччини визнав, що 24 лютого не просто стало кінцем попередньої епохи. 24 лютого – це насправді, цитую, провал багаторічних політичних зусиль, у тому числі і моїх, щоб запобігти
цьому страшному моментові. Це добре. Це правда. Це дійсно повний і абсолютний провал тих європейських цінностей, які були спрямовані на угодовство зі злом, на компроміси, на домовляння, на торгування, аби лиш зберегти свій зовнішній спокій. Але, наголошую, суть не в них. Суть в тому, що ми це толерували всередині країни. Приклад Новинського і приклад Попа із Запоріжжя про це свідчить як поодиноке явище, що стало в нашій політиці типовим. Тому що ми заводили в парламент путінські сили. Не про московські, не про путінські. Ми просто заводили в парламент Путіна у вигляді Медведчука, Ківи, Новинського, Королевської, Бойка. Але ми не заводили до парламенту людей свідомих. Ми не завели у Львівську міську раду мого побратима Юрія Луня, який загинув сьогодні. Отже, Штайнмаєр усвідомлює, що якщо не зупинити Путіна, то це як лісова пожежа. Путінський диктат, путінський терор, путінська війна пошириться по всій Європі. Яке глибоке прозріння під час кількагодинного сидіння у наших бомбосховищах. Третє. Третє, на чому наголошує Штайнмаєр, звертаючись передусім до своєї, без сумніву, великої нації, яка зуміла переосмислити свої помилки і дійсно збудувати державу з дуже потужною економікою, не маючи на це природних ресурсів. Знову ж таки, Штайнмаєр використовує блискучу метафору. Це ще раз свідчить про те, що політики мають навчитися говорити з людьми відверто, просто, яскраво і метафорично. Бо ми покликані сприймати світ через правду і через красу. Тому Штайнмаєр слушно каже, що для Німеччини закінчився період попутного вітру. Наступив період зустрічного вітру. А якщо наступив період зустрічного вітру, то нація повинна демонструвати зусилля, аби цей вітер зупиняти. І аби йти супроти цього вітру. Тобто нація повинна показати собі і цілому світові свої колосальні внутрішні резерви. Тому що нація була заколисана хибним добробутом. Добробутом, що був замішаний на компромісі не просто зі злом, а на компромісі з сатаною. Це третій пункт, на якому я б наголосила у цьому слові президента Федеральної Німеччини. Четвертий пункт. Надважливий. Знову ж таки, Штайнмаєр використовує блискучу метафору і заявляє всім мешканцям Німеччини і всім тим, які здатні зрозуміти його слово, що якщо до цього часу на політичній шахівниці кожен із світових гравців чітко визначив своє місце і чітко за це своє місце тримався, був період статус-кво, то що зробив Путін? Путін взяв і перекинув догори дригом цю шахівницю. І що ми отримали? Ми отримали оголену істину, що в основі боротьби лежить усього-навсього один і єдиний принцип. Принцип приниження когось і чиєсь домінування. Тобто домінування Путіна з його абсолютно схибленою сатанинською ідеологією. І знову ж таки, шановне панство, на пік історії виходить її величність ідеологія. Вона може бути погана і вона може бути добра. А що нам втирали усіх тих 30 років? Усіх тих 30 років нам казали, що ідеологія не має жодного значення. Лиш би чоловік був хороший і лише б їсти було що. Нас загнали у матеріальний світ. Нас загнали в мамону брудних грошей. А спосіб мислення, спосіб почування став для нас
абсолютно вторинним. В результаті, таким способом, ми народили космічне зло, яке сказало «ні». Найосновніше в світі – це все-таки почування і ідеологія. І наразі ця ідеологія зла забрала уже з життя дуже багатьох найдобріших людей. Тому що ми матеріальні цінності поставили вище за цінності ідейні, почуттєві і світоглядові. Безпековий порядок, як слушно сказав Штайнмайєр, став попелом. Ще одна дуже важлива метафора. Безпековий порядок став попелом, тому що в основу безпекового порядку не було покладено принципів, а в основу безпекового порядку були покладені ниці інтереси. Тому і не спрацював Будапештський меморандум не тому, що він був погано виписаний, не тому, що він не мав під собою начебто юридичного підґрунтя, а тому і тільки тому, що гаранти нашої безпеки просто не хотіли нам тих гарантій надати, аби зберегти вплив сатани у світі. І цей сатана прийшов тепер і по них. І це, здається, усвідомив Штайнмайєр. І б'є дзвони передусім своєї нації. І це добре, бо видиме залежить від невидимого. Спершу слід вкласти в голови правильні ідеї. На чому наголошує Штайнмайєр? І якщо розпочався етап не попутнього вітру, а зустрічного, то що нам потрібні? Нам потрібні збройні сили, тобто Бундесвер. А хто слухав Ірину Фаріон, яка послідовно закликала до мілітаризації і бандеризації суспільства? Мілітаризація суспільства – це максимальне її озброєння. За часів Порошенка у нас вибухнуло, здається, 5 складів. Хто слухав Фаріон тоді, коли вона закликала до бандеризації? А що означає бандеризація? Бандеризація означає українська соборна національна держава, де захищений українець зі своєю мовою і культурою, де стратегічні підприємства перебувають у чиїй власності? У власності держави. Якщо би «Мотор Січ» перебувала у власності держави, то московські гелікоптери з українськими двигунами не вбивали Юрка Луня чи Іллю Волошина, які загинули сьогодні. Натомість, що робили з Фаріон? Садили її на мітлу, як у відьму, причіплюючи їй просто несусвітні ярлики, що і роблять деякі нікчеми навіть сьогодні, коли стільки найкращих гине. Отже, Штайнмайєр щойно тепер розуміє, що Німеччині потрібні дуже сильні і потужні збройні сили. Ну, хоча б такі, які саме тепер на переправі чи під час переправи на чолі із генералом Залужним творить Україна. Далі, знову ж таки, Штайнмайєр апелює до чого все апелюю я. До внутрішнього світу людини. Якщо він буде чистий, якщо він буде натхненний, якщо він буде глибокий, нас не здолає жодна сила. Тому, що каже цей чоловік, у нас повинна народитися така сила всередині кожного німця, що буде погоджуватися на жертви. Без жертв жодних осягів бути не може. Хто це каже? Ну, та той, кого найбільше боїться Путін. І не тільки Путін, а внутрішня гниль всередині України. Без жертв немає жодних здобутків, каже Степан Бандера. А перед ним це каже ще один чоловік – Іван Полюй. Штайнмайєр наголошує, що нам потрібно не мислення війни, нам потрібне мислення опору. Так він ховає новітню воєнізовану доктрину, яка неминуче має народитися у всій Європі, бо в інший спосіб Європа не подолає сатанинський режим Путіна. Але суть не в тому, що це режим Путіна. Суть в тому, що так думають ті, які Путіна до влади обирають. П'ятий пункт надважливий від
президента Німеччини, ставлення до Росії в Німеччині. Країни сьогодні, стверджує цей чоловік, нарешті протистоять одна одній. Бо від 15-го року, щонайменше до 24 лютого, Німеччина робила все для того, аби Московія зміцнювалася коштом знищення України, постачала їй зброю і фактично стала закладницею в руках Путіна з огляду на абсолютну і повну енергетичну залежність від цього сатани. Свого часу один чоловік, який проживав у Німеччині, не називатиму його прізвища, воно дуже токсичне і одіозне, казав, що московський ведмідь перестане наступати тоді, коли європейські звірі дадуть йому відсічі. Я так бачу, що європейські звірі починають потрошки повертатися до своїх природних інстинктів, інстинктів захисту власних держав і власних націй, а не просто спостерігати, як цей дикий звір шматує українців. І це порушило їхній гедоністичний спосіб життя. Отже, коли ми дивимося на сьогоднішню Росію, старим мріям немає місця. Я поділяв цю надію, і вона мотивувала мене протягом багатьох років. В чому ж полягала надія? Надія і те, що мотивувало Штайнмаєра протягом багатьох років, виявляється, було те, що Московія вивела свої війська із Східної Німеччини, і заслуга в тому, як наголошує Штайнмаєр, була особлива саме заслугу за це мав саме Михайло Горбачов. Виявляється, що цією надією тривалий час жив чоловік і не міг скласти належної оцінки цьому дикуну і варварові. Ну, направду, наївності немає меж. Але які можуть бути претензії до німців, коли у нас всередині країни і досі є малесенькі существа, які навіть не возговорили мовою Тараса Шевченка? Отже, ті люди, каже Штайнмаєр, які кажуть, що це, мовляв, не наша війна. Чому ми повинні платити за війну, що відбувається в якійсь країні? Штайнмаєр їм відповідає. Якщо ви так мислите, то ви не маєте жодного відчуття відповідальності, і найважливіше, ви не маєте відчуття історії. А що таке історія? Історія – це насправді залежність один від одного. Історія – це насправді спільний фронт. Історія – це насправді невідокремлене зло, яке мене не стосується. Історія – це спільне поборювання зла. Тому що людина прийшла в той світ, щоб бути красивою, сильною і вільною. Це був пункт 5. І ключова теза, власне, ключова. Нехай оце слово «ключ» стане для нас усвідомленням того, що справді починає змінюватися спосіб мислення німців. Щодо французів, поки що залишу це питання за дужками. В наших інтересах, каже Штайнмаєр, звільнитися від залежності від режиму, який посилає танки проти сусідньої країни і використовує енергетику як зброї. Тобто він усвідомлює, що ця залежність німців від Путіна існує на рівні мислення. Він каже про те, що німці любили слухати московську музику і читати московську літературу. До речі, якщо говорити про московську музику, то московських музикантів там годі знайти. Бо і Чайковський, і Глинка – це наші музиканти, так само, як і Бортнянський, Ведель і Березовський. А з того починається начебто московська музика. Про московську літературу взагалі годі говорити, ви це можете подивитися у нашому відео, яке я адресувала Арестовичу. Бо якщо говорити чи про Достоєвського, чи про Чехова, то вони коренем українці. А якщо говорити про Лермонтова і Пушкіна, то вони взагалі не мають жодного стосунку до московської етнічності. Отже, а далі Штайнмаєр іде по допомогу вже до прем'єр-міністра
Естонії, тому що прем'єр-міністр Естонії підсумував от всі ці внутрішні муки, які переживає сьогодні президент Німеччини. Газ може бути дорогим, але свобода безцінна. Про що це свідчить? Це свідчить про первинність способу мислення над матеріальними цінностями. Згадайте, як казав міністр закордонних справ в Польщі Бек, коли німець напав на Польщу, він сказав, що коли прийде німець, він забере у нас свободу. А коли прийде московит, він забере у нас душу. І тоді не буде кому цю душу повернути. Отже, газ дорогий, але свобода безцінна. Це нехай кожен матеріаліст почепить собі в себе в спальні над ліжком, аби врешті-решт зрозуміти, що первинною і визначальною в світі є ідея. А отже, саме ідеалістичний світ, внутрішній світ людини визначатиме її матеріальні блага, а не навпаки. А що це означає? Що ми з вами повертаємося до ідеалістичної філософії. А німці в ідеалістичній філософії завжди були дуже сильні. Далі Штайнмаєр фактично дарує нам фразеологізм – мир, який цементує захоплення Путіним чужої землі, не є миром. Можливо, Штайнмаєр прочитав нашого видатного Ярослава Стецька, який казав, що нам не потрібен мир, нам потрібна воля і свобода, нам не потрібен просто мир, нам потрібен справедливий мир, панство. Все те, про що говорить Штайнмаєр, давним-давно, років 50-70 тому, сказали наші націоналістичні класики. Ленкавський, який, до речі, сьогодні відійшов у той світ, Степан Бандера, Ярослав Стецько, Стіборський, Федун Полтава, Орлик і інші. Тільки їх просто треба читати. Я тішуся, що ця промова Штайнмаєра вивносить на поверхню всі ці тези, які насправді притрушені історичним пилом і несвідомістю європейських суспільств, а українського передусім. Для багатьох, каже слушно Штайнмаєр, людей в Україні цей мир означатиме панування терору. Він залишить їх на поталу свавільному режимові, і на поталу свавільному режимові від російських окупантів. Що ще гірше, такий фіктивний мир лише посилить апетити Путіна. Невже ми про це не попереджали? З диктаторами не провадять перемовин, з ними не домовляються, з ними напрацьовують стратегію на повне і абсолютне знищення. Чи готова Німеччина до такої стратегії абсолютного і повного знищення Москви як тиранійного режиму? І не лише режиму Путіна, а режиму, який можна назвати корозією мозку кожного московита. Вони мають рацію, себто українці, коли кажуть, що це має бути справедливий мир. А це каже Ярослав Стецько, 110-літній ювілей якого ми цього року святкуємо. Мир, який збереже незалежність і свободу України. Несправедливий мир не є миром. Він несе в собі, а далі знову йде прекрасна метафора. Він несе в собі насіння нової війни. То що ж ви сіяли, Макроне, Меркель, Штайнмаєре, в 15-му році Порошенко? Ви сіяли насіння цього широкомасштабного вторгнення в Україну. Бажати миру, але постачати зброю в зону бойових дій? Підтримувати одну зі сторін війни, не перебуваючи при цьому в стані війни? Накладати санкції на інших, але при цьому самому страждати від тих санкцій? Це думки, які вербалізують німці президентові. І що він їм рекомендує? Так, ви маєте сьогодні ставати іншими. Ви маєте сьогодні ставати міцними. Ви маєте змінюватися внутрішньо. І він каже найважливішу думку. Ви маєте стати стійкими до тих речей.
А знаєте, що означає стійкість? Насправді, від генерала Шухевича, про яку тепер говорить Штайнмаєр. А стійкість від генерала Шухевича полягає в тому, що мудрого не здурити, чесного не купити, мужнього не залякати. От, власне, це тепер Штайнмаєр каже німцям. Їм потрібні Німеччині стійкі громадяни, які не будуть вербалізовувати ось тих безглуздих тез, які я перед тим зацитувала. Тому що попутній вітер закінчився. Розпочався вітер зустрічний. Різкий, страшний і не просто вітер, а ракети поки що в хати лише українців. Стійкі громадяни, каже Штайнмаєр, відстоюють те, у що вірять. А у що вони вірять, ці стійкі громадяни Німеччини? З огляду на те, що каже Штайнмаєр, то вони мають вірити у сильну німецьку армію, вони мають вірити в економічну потугу їхньої держави, вони мають вірити у їхні інтелектуальні можливості, і вони мають вірити ще в одну річ, що закінчується епоха нафти, вугілля, природних ресурсів, закладниками московських природних ресурсів, власне, німці і стали, наступає інша епоха. Епоха не просто технологічного прориву, а епоха високих ідей. Ідеї служіння своїй нації, ідеї сильних збройних сил, тому що зло нікуди не поділося. Найкраще, звісно, ці думки відображає Шухевич. І я вам їх назвала: мудрого не здурити, чесного не купити, мужнього не зламати. Завершує своє слово Штайнмаєр тим, аби повірити один в одного, аби не зупинятися перед зустрічним вітром і аби врешті-решт зрозуміти, що 24 лютого – це та межа, не переступивши яку, ми ніколи не подолаємо путінського зла. Робимо висновок. Ніщо нас так не змінює, як війна. Ніхто нас так не вчить, як ворог. Ніколи не пізно ставати сильною нацією. Ніколи не пізно змінюватися. Слава нації! Смерть ворогам! Зміна мислення європейців – це насправді, я сподіваюся, заглиблення українців у свою національну історію і в своє велике призначення – подолати Москву, Київ проти Москви, а не Москва проти Києва. Не Москва геть з України, а геть Москву з планети Земля. І як каже геніальний вже не Штайнмаєр, а Іван Полюй, неможлива безпека в Європі, як не виграна війна, і абсолютна поразка Московії і перемога України. І буде так. Це лише питання часу і питання жертв.